15 жовтня у Харкові розпочинає роботу другий міжнародний форум з розвитку фермерства «Агропорт». Авіаційний ангар аеропорту Харків протягом 3 днів буде місцем зустрічі представників аграрного бізнесу, майданчиком для демонстрації продукції та інноваційних розробок українських та закордонних виробників. Генеральний партнер «Агропорту» – Харківський тракторний завод. Ми віримо в цей форум. Ми вважаємо, що он в ближайшее время станет ведущим мероприятием такого масштаба в Украине, который будет ежегодно собирать специалистов, дилеров, инвесторов, экономистов, сельхозпроизводителей, машиностроителей на одной площадке, где они будут общаться, обсуждать текущие проблемы, будут дискуссии, которые позволят в конечном итоге привлекать те необходимые инвестиции, которые нужны нашей экономике. Форум проходитиме під егідою ООН, яка оголосила 2015 рік роком ґрунту. І головна тема Агропорту 2015 – українські чорноземи, їх розвиток, потенціал та захист. Харківський тракторний завод презентує на форумі новітні розробки – техніку, яка ідеально підходить для якісної обробки ґрунту. Наша розробка виконана і внедряється совместно з інститутом ГПІ, з учоними, аспірантами, безступенчатої трансмісії. Вона производиться повністю на українських підприємствах, в основному на мощностях нашого заводу. Використовують українські гідромашини, це гідромотор, гідронасос. Имеет КПД не худший, чем немецкая трансмиссия, и цену где-то в 4-5 раз меньше. Міжнародний форум «Агропорт» – один з найбільших комунікаційних майданчиків для аграрів у Східній Європі і унікальний проект для України. Очікується, що цього року участь у форумі візьмуть близько 300 компаній – представників аграрної галузі різних країн світу.